Госпітальєри Дніпра продовжують навчати педагогів шкіл міста. Програму з надання першої домедичної допомоги створили на основі міжнародних протоколів з урахуванням специфіки роботи вчителів. Восьмигодинний тренінг складається з теоретичної частини та практичного курсу. Щоб отримати сертифікат, мало взяти участь у тренінгу. Треба успішно скласти іспит. Сертифікати не видаємо. В том случае, если они правильно не отработали сердечно-легочную реанимацию, не научились накладывать жгуты и турникеты, ну и в принципе, если не прослушали курс. На базі 120-ї школи тренуються педагоги з різних навчальних закладів міста. Вікторія Степанівна пройшла навчання рік тому. Каже, що торішні заняття стали у пригоді. В школі таких випадків не траплялося, але так склалося в житті. В житті була ситуація, коли ми поверталися з екскурсії і побачили, як чоловік втратив свідомість на вулиці. Звичайно, що не робити нічого не можна було, хтось викликав допомогу, але розуміли, діти підказали, що треба його обов'язково перевернути. А як це зробити? Він великий, і нам це вдалося, тому що ми вміли, нас навчили, скажімо так. Вчителька біології Дар'я Луценко навчається правильно накладати джгут. Сподівається, що ці знання їй ніколи не знадобляться, але згодна, такими навичками володіти повинен кожен. Артеріальна кровотеча – це одна із причин смертності великого відсотка. І тому кожна людина повинна вміти це робити, тому що можна врятувати не тільки життя якоїсь іншої людини, але, може, свого родича, може, своєї близької людини, неважливо. Я сподіваюся, що ці знання, як я кажу, будуть просто лежати в мене в мозку на поличці, і я буду знати, як це робити, але використовувати цього не буду. Працівники КП «Госпітальєри Дніпра» кажуть, що курс до медичної допомоги прослухають усі працівники міських загальноосвітніх шкіл. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.